священники, священномонахи. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високо пресвященнейший владыко, thank you.
Воистину воскрес! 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 Так і ми насолодимося цими благословеними і освяченими тобою стравами. Бо ти правдива, поживий податель благ Боже наш, і тобі славу силаємо, визначальним твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, яйця, іншу поживу, і нас збережи власті Твої, що ми насолоджуючись тими Твоїми щедро поданими дарами, насвітили невимовною Твою благістю, ради пресвітла з мертвих, триденного воскресіння, Господа нашого Ісуса Христа, о Твоя держава, Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки, і пів. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла, радій і веселися всі вони, а ти чиста, як красуся Богородице, воскресіння Сина свого, Христос воскрес із мертвих. Істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері Преснодіви Марії, святих праведних Богатців, які Майани, святителя Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського і всіх святих, на землі українській прославлених і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. Христос воскрес! Істинно воскрес! Христос воскрес! Істинно воскрес! Христос воскрес! Істинно воскрес! Христос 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 воскрес! Я вам дякую, хай Бог вас береже. Хлопці, хлопці, вітання передаю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Отче, трошки сюда! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! А ти не замерзла, Квіта? Христос воскрес! Христос воскрес!
Водичкою більше водить. Христос воскрес! Можемо дві деречка, нам не буде. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так, комусь по два рази попало. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Обережно хрестатерку тримайте. Христос воскрес! Христос воскрес! Вийшов з неба, Христос Бог нас перемінив, що пісню перемоги співаємо. Христос воскрес із мертвих! Христос воскрес! Істинно воскрес! Христос воскрес! Гарний хор буде! Помагайте дівчатам трохи. Христос воскрес! Бо від смерті до життя і від землі до неба Христос воскрес! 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 Воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос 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 воскрес! Дякуємо вам за свої відео! Христос воскрес! Підійшли, що ви покажете? Христос воскрес! Бог оберігає всіх! Христос воскрес! Так, партизани пройшли, так? Христос воскрес! У нас вся Україна партизани. Не здасться нікого, правда? Ніхто. Христос воскрес! Хто хоче Пасху святкувати і через забор пройти, правда? Христос воскрес! Христос воскрес! Вас не попало? Христос воскрес! Ну, бачите? Ми можемо вас покупати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
це мужичка сіється, чи мені здається? Мужичка. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину! Не скидайтеся, ходіть! Ну, це так, я за ньому! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Я вам дякую, Бог береже. Бог пам'ятання передавайте. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Уже по другому разу? Христос воскрес! Ти пан сховався там до нього? Ваш навіть вже побрив. Христос воскрес! Христос воскрес! Давайте ще хочемо затерпіти. Щоб ми йшли туди ближче до Ми вже назад вертаємося. Христос воскрес! Христос воскрес! Хто ще не святий, хто хоче до церкви прийти? Христос воскрес! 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 Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!